Триває 931-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1140 російських військових, за інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 11 вересня. Окупаційні війська Росії втратили 628 930 військових, 8 642 танки, 16 938 бойових броньованих машин, 17 936 артилерійських систем, 1182 реактивні системи вогню, 943 засоби ППО, 368 літаків, 328 гелікоптерів, 14 990 безпілотників оперативного тактичного рівня, 2591 крилату ракету, 28 кораблів, 24 388 одиниць автомобільної техніки та 3059 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.